хто пана дає. Мирить це люди, любить це люди, не за довгий час суд Божий буде. Суд Божий буде, розлука буде, що й розлучиться отець із сином. Отець із сином, матір з дитину, матір з дитину, рід із родину. Не той віщі, пустим ваточки, пустим ваточки, знімім шоточки. Бо перед церкви Божого храму, та й поклонівся Господу Богу, Господу Богу, Сусу Христове, Сусу Христове, пречистій Діві, пречистій Діві, Діві Марії, за її ласки, за її дари, що ми із двіми світ дочекали. Заграйте біто, дай людям знати, що ми йдемо колідувати. Ой, з неба віка до землі стріка, та дай вам, Боже, здоров'я втіка. Ой, з неба віка до землі стріка, та дай вам, Боже, здійки утіка. Ой, з неба віка до землі стріка, та дай вам, Боже, з усього втіка. Та дай вам, Боже, вивці корови, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Вінчуємо вас, дорогі гості, з цими святами різдвяними. Ми венарик дочекали своїми діточками. Ви всі були дуже здорові, щастя, здоров'я на многоє літ. Христос народився. Здоров'я.